У боях за Україну загинув запорізький громадський діяч, волонтер, правозахисник Денис Тарасов. З початку повномасштабної війни чоловік вступив до лав територіальної оборони. Останній пост у Фейсбуці опублікував 7 січня, в якому подякував волонтерам за допомогу. В цивільному житті Денис Тарасов був адвокатом та президентом громадської організації «Запорізька правозахисна ліга «Універсал». У 2020-му був зареєстрований як кандидат на посаду міського голови Запоріжжя. Ну, я вам скажу, що не познайомився років 10 назад, коли в нього ще була така юридична фірма, яку почала бізнес, правовий бізнес-центр. Саме як юрист, а потім вже почали по деяких справах пересікалися. Ну, з нами професійно саме юриста, активіста. У нього була правозахисна організація, ліга. Я потім балотувався депутати міської ради, теж ми там по виборчих кампаніях зустрічалися, в виборчих комісіях. Ну, перш за все, знав його саме як професійного юриста, порядну людину і активіста. Денис Тарасов виступав за збереження Скверу-Яланського та проти будівництва на його місці торгівельного центру. Адвокатів в Запоріжжі дуже багато, але ті, які б займалися довкіллям, захистом парків або просуванням от громадської ідеї міста для людей, ну, оце Денис. Денис був розробником змін до законодавства України щодо реєстрації безхатченків. Той законопроект, який Денис прописав, його прийняла Верховна Рада 25 грудня 2019 року. Дуже спростилася процедура їх реєстрації, а значить поновлення документів, ну, паспортів. З Денисом Тарасовим ми були знайомі доволі давно. Завжди він мене вражав. І тоді, коли ми особисто спілкувалися, коли я бачив ті справи, якими він займається, його внутрішня стійкість, його непереборна принциповість, ось такий залізний стрижень його переконань, якому він ніколи не зраджував. Парафіяни церкви, яку відвідував і Денис, пропонують поховати його на території санктуарію Бога Отця Милосердного.